У Каліфорнії оголосили надзвичайний стан і масово евакуюють людей через масштабні лісові займання. Полишити свої оселі мають близько 180 тисяч громадян. Вогонь у притул наблизився до населених пунктів, знищив декілька будинків. Близько 100 тисяч людей залишилося без світла. Приборкати полум'я намагаються 1500 пожежників. Проте воно швидко поширюється через сухе повітря та сильні пориви вітру.